Всім привіт, мене звати Ольга, ви на моєму каналі, і сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві, я знімаю відео про свої подарунки на День Святого Миколая. Найбільший подарунок – це була ось така піжама. Вона вся рожева, ще не також, вона завелика ще на мене, і це файно, тому що буду мати на довший час. Друге, це ось такі шкарпетки з мавпом. Вони дуже прикольні і теплі. Далі ось такий блокнотик з листочками на 140 листочків. Далі ось такий набір резинок, на який я буду знімати обзор. Шкарки були ось такі коробці. Також Миколай приніс мені апельсини, мандарини, банани, та я вже з'їла. Далі він приніс ось такий великий блокнот. В ньому я навіть не знаю, скільки листків, на нього також буду знімати обзор. Також приніс колготи з оленями, такі новорічні. Від подруги він приніс... Подруга на Миколая подарувала мені ось такий набір. Також пластик з резинок. Тут же деяких резинок мало. Але ось така качечка. Ось такий набір. Також від подруги приніс ще пачку резинок. Від баби приніс гранат і поповнення рахунку. Ну, на цьому мої подарунки закінчились. Якщо вам сподобалося, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!